Христос народився. Словімо Його. Отче Меркурію, в ці дні, коли Україна нарешті отримала Томос, про котрий ми всі так багато чули і про котрий всі так багато говорили, ми хотіли би задати вам декілька питань. Що ви, отче, відчуваєте зараз, коли нарешті Україна отримала Томос? Я думаю, що сьогодні в першу чергу, вітаючи вас, дорогі брати і сестри у Христі, шановні нікопольці, з великою християнською подією на честь Різдва Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Ми всі сьогодні відчуваємо божественне благословення і його промисел у відновленні історичної справедливості, про яку мріяли покоління наших українців, братів і сестер. І в дійсності сьогодні ми складаємо подяку Богові і його Матері, Пресвятій Владичиці Богородиці, яка з давніх давен покриває нас своїм чесним омофором, про те, що ми, українці, на своїй Богом даній землі тепер маємо свою помісну українську православну церкву з центром не в Москві, а в нашому Золотоверхому Києві. Сьогодні в дійсності духовне лікування усієї української нації і та радість, та епохальна подія, в якій ми всі сьогодні перебуваємо, ми не можемо ще до кінця усвідомити це. Тому в першу чергу ми складаємо подячні молитви Богові за те, що ті молитви, які були покликані нашим українським народом до Господа на протязі багатьох століть, були почуті. Отже, скажіть, будь ласка, а яку офіційно має назву Українська Церква? Бо у засобах масової інформації з'являються різні варіанти. Наприклад, Свята Українська Церква. Яка ж насправді офіційна назва церкви? Офіційна назва нашої церкви є Православна Церква України, яка є незалежною, автокефальною і займає тепер 15-те місце серед диптиху усіх православних автокефальних церков світу. Отже, ще є інформація, що представник Дніпропетровщини був присутній на врученні Томосу. Як гадаєте, чому обрали саме представника Дніпропетровщини? 5 січня, напередодні Різдвяного Сочельника, керуючий нашою Дніпровською єпархією, Преосвященніший Владика Симеон у складі делегації, яку очолив Блаженніший Епіфаній, митрополит Київський всієї України, разом з президентом України Петром Олексійовичем Порошенко, спікером Верховної Ради та високою поважною делегацією у складі єпископату і духовенства прийняли участь в урочистому заході з нагоди отримання Томосу в місті Фанар, в Константинополі, в районі Фанар, де відбулась епохальна подія, і наш владика у складі делегації приймав участь у цій події. І це не випадково, оскільки сьогодні Січеславщина є форпостом українського православ'я на сході України. Саме в Дніпровській єпархії відбувається під на чолі з нашим владикою духовний ренесанс відродження нашої церкви, яка укріплюється, яка примножується, відкриваються духовні навчальні заклади, такі як Дніпровська духовна семінарія, Свято-Благовіщенський жіночий монастир та інші соціальні проекти, такі як капеланське служіння, таке як справи жертовності і милосердя. Тому справа, якій взяв участь наш владика і став почесним представником, делегатом на цьому помісному соборі, є не випадково, оскільки майбутнє великі завдання сьогодні будуть лягати саме на плечі нашої Дніпровської єпархії. Отче Меркурію, скажіть, будь ласка, скільки на Дніпропетровщині приблизно є приходів Української Православної Церкви? На сьогоднішній день кількість парафій Православної Церкви України на Дніпровщині сягає більше 200 храмів. Кількість духовенства приблизно така ж сама кількість, і тенденція на зріст сьогодні збільшується з кожним днем.
А у вашому благочині яка кількість храмів української церкви? У нас в нашому місті зареєстровано і діють 4 храми в місті і 3 храми в районі. Окрім того, ще зареєстровано 2 парафії, які найближчим часом будуть отримувати приміщення, земельні ділянки і продовжувати своє духовне церковне життя. Також в цьому році з благословення Володики ми відкрили недільну школу, в якій викладається закон Божий, історія рідного краю, англійська мова і інші предмети, дисципліни для наших дідачок, для майбутнього нашого покоління. Вже більше 20 дітей на сьогодні ми маємо в недільній школі, зараз колядуємо, проводимо заходи, мандруємо, їздимо, цікавимось і долучаємось до церковного життя, аби знати, що майбутнє нашої церкви сьогодні є з цим поколінням. Отже, скільки храмів Московського патріархату є на Дніпропетровщині і на Нікопольщині? Я не можу вам сказати точну кількість парафій Московської церкви в нашому регіоні, оскільки на сьогоднішній день десь 5 єпископів Московського патріархату, які розділяють Дніпровську область. І, звісно, на сьогодні поки кількість їх більше, але ми віримо, що з отриманням Томосу наші парафії, наші громади будуть зростати. І те, що було колись в Естонській церкві в 90-х роках, коли також проходили цей шлях, і в Естонській церкві, коли Вселенський Патріарх дав документ на їхнє самостійне церковне життя, то кількість парафій Естонської церкви на той час сягала біля 200 парафій, а Російської церкви більше 800. Але пройшло 5 років, і пропорція дзеркально відобразилась навпаки. Тому ми віримо, що з часом Господь все розставить на свої місця, оскільки подарувавши нам ту омріяну автокефалію, Він приготував нам і мир, спокій, щоб все це відбувалось в мирі, в любові і в нашому християнському бутті. Отже, скажіть, будь ласка, чи плануються якісь зміни? І якщо плануються, то що саме зміниться на Нікопольщині у релігійному плані після отримання Томосу? Я вам хочу сказати словами нашого Владики, що Томос нам не дає Царство Небесне. Томос нас виводить на духовний напрямок утвердження своєї помісної національної церкви як в Україні, так і на місцях. Ми як служили, так і служимо, як звершували соціальне служіння, так і звершуємо, як перебуваємо разом з нашими хлопцями на передовій, так і рушаємо, і завтра ми рушаємо до наших захисників. Тому наша задача сьогодні утримувати мир, спокій, але і ті парафії, які незабаром почнуть переходити до нашої помісної церкви, щоб держава, яка сьогодні готує цілі законопроекти, щоб все це відбувалося в цивілізаційному просторі і захищено нашими державними структурами. Отже, ще з'явилася інформація, що в нашому місті, в Нікополі, планується будівництво першого типового храму Православної Церкви України. Розкажіть, будь ласка, про цей храм, що хочете побудувати. Дякую за це запитання, оскільки цей проєкт, думка була започаткована ще в 2015 році. Ініціаторами цього стали наші воїни, захисники, фундатори храму. Це наші ветерани російсько-української війни, які повернулись до міста, і розуміючи, бачачи на сході, що таке Московський патріархат, першим питанням постали про те, що в нашому козацькому словетному краї має постати храм на честь полеглих воїнів, захисників, де родини, діти, батьки і всі мешканці нашого міста можуть приходити і приймати участь у богослужіннях, і згадуючи тих героїв, тих захисників, які дарують нам сьогодні це мирне небо. Тому в 2015 році цей проект був започаткований,
І на початку 17-го року ми отримали приміщення на вулиці Кармелюка 4, в колишній третій лікарні, де ми у пристосованому приміщенні переобладнали і з благословення владики, який освячував цей храм у серпні 2017 року на Преображення Господнє, ми стартували для того, аби надалі отримати земельну ділянку, яку ми вже отримали прямо біля нашого храму на пересіченні вулиць Кармелюка і Багуна, для того, аби в нашому місті постав перший типовий православний храм Православної Церкви України. І цей храм, меморіальний комплекс, який буде включати в себе низку цілих проєктів, до якого ми запрошуємо долучатись всіх небайдужих наших мешканців. Проєкт храму вже ми маємо, і з Божою допомогою, і небайдужих людей ми маємо розпочати будівництво на весні цього року. Дякую вам, отче Меркурію, за дуже цікаву розмову. Дякую вам за ваші змістовні відповіді. Спаси Господь. Я бажаю, щоб Господь всемилостивий, який сьогодні народився у Віфлеємі, кожного дня народжувався в наших серцях, в наших справах жертовності, милосердя і благодійництва. Дякую всім тим, які підтримували і підтримують нашу церкву в усі часи. І в часи гоніння, і в часи визнання. Слава Ісусу Христу! Христос народився! Слава Україні! Слава кожному із вас!